Їде, їде гість багатий у веселий край. Хто це гість? Всі раді знати. Святий Миколай! Гей, Миколай, Миколай, щедро всім нам роздавай! Традиційний благодійний захід напередодні Дня Святого Миколая пройшов в Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Грушевського. Для дітей і дорослих влаштували справжній концерт. Музичний колектив «Козацьке коло» співав новорічні та різдвяні пісні. А після того маленькі гості взяли участь у вікторині, де з призів були іграшки та солодощі. Також під час заходу стартувала благодійна акція «Місяць милосердя», спрямована на допомогу Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та малозабезпеченим сім'ям. Это акция, которая направлена на сбор подарков, новогодних подарков для деток из детских домов. Мы, кстати, сегодня отвезли в детский дом школу-интернат, которая находится в Лиманском. Мы отвезли туда 100 подарков. За словами директора бібліотеки Юліани Амельченко, акція по збору подарунків для дітей не єдина. Наприклад, від учора тут почали збирати теплий одяг для безхатченків. Ми відкриваємо книжну виставку, яка посвящена житті і добрим ділам святого чудотворця Мирликійського Миколая. Ми пригласили сьогодні дітей. Ми вчора ще почали день добрих діл, збір теплих речей разом з благотворительним фондом міжнародним «Деполь». І я предполагаю, що люди, які оказалися в тяжких життєвих ситуаціях, ну, з благодарністю вони не будуть знати, хто це передав. Ну, мені здається, що і для нас ми сьогодні чуть-чуть себе почувствовали теж святими. Приєднатися до благодійних справ може кожен охочий. Зробити добру справу дуже легко. Ви можете принести солодощі, засоби гігієни, канцтовари або теплий одяг до 30 грудня в бібліотеку. Допоможемо всі разом зробити малюкам святковий настрій. Павло Сичевський, В'ячеслав Пополюх, інформаційна служба новин.